Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Вітаємо у студії Українського радіо Миколаїв, ведуча Галина Самойленко, за операторським пультом Любов Таран. Ми розпочинаємо програму «Радіо День», яку ви маєте можливість слухати на радіохвилі 92 FM в Миколаєві або 105.9 у місті Первомайську. Згодом можна переглянути запис нашої програми «Радіо День» на сайті UA Миколаїв за посиланням МК «Суспільне медіа». Нагадуємо, сьогодні 24 липня, п'ятниця, на студійному годиннику 17 година 16 хвилин. І в програмі «Радіо День» ми говоримо про навчальний процес дітей з 1 вересня 2020 року, його види, проблеми та думки учасників цього процесу. А приводом для розмови стала всеукраїнська акція, яка відбулася 22 липня в багатьох містах України, зокрема в Миколаєві. Вона була під гаслом «Миколаїв, ми хочемо до школи». В чому суть цієї акції, які її результати? Ми і поговоримо сьогодні у програмі «Радіо День». На цю тему ми запросили до студії гостей і цієї акції, і, зокрема, людей, які експертами із навчального процесу. Саме в студії співорганізатор акції Юрій Кирієнко. Доброго вечора, пане Юрію. А також мати чотирьох дітей Людмила Ярова. З нами на зв'язку будуть і коментарі телефоном, наприклад, директорки департаменту освіти та науки, також директорів навчальних закладів. Все це згодом. Але разом з ними ми у програмі «Радіо День», яка сьогодні звучить під гаслом «Дистанційне навчання за і проти», ми дізнаємося, в чому переваги і недоліки дистанційного навчання, якими є альтернативні рішення цього питання, яка думка учасників навчального процесу з цього приводу, і які вимоги та результати є саме учасників всеукраїнської акції проти дистанційного навчання. Нагадаємо, що ми працюємо наживо, телефон студії 76-92-40, тож якщо у вас є думки, побажання, окремі якісь причини, для чого треба поступити в вирішенні цього питання так чи інакше, якісь проблеми, то ми радо вас вислухаємо. 76-92-40, а код міста 0512. Тож починаємо. Пане Юрію, перше питання до вас. Ви як співорганізатор, скажіть, будь ласка, чому вирішили особисто взяти участь у цій акції і, більше того, стати співорганізатором? Значить, як вже сказано, 22 июля пройшла всеукраїнська акція, де прийняли участь більше 130 городів України. Миколаїв не залишився в стороні. В двух словах, как родилось это движение в Николаеве, как было создано сообщество. Мы созвонились с родителями, наши дети совместно обучаются в учебных заведениях. И решили, что, узнав про данную всеукраинскую акцию, решили, потому что у каждого есть дети, в частности, у меня два ребенка. Співтовариство – это в мережі Viber. Да, в мережі Viber, да, на базе да, Viber. Вот. И мы решили просто создать. 17 июля мы создали фактически это сообщество. Буквально за тиждень уже акция. Да, вот несколько, да, сколько мы там в течение 4-5 дней, как бы все. Это у нас было время на подготовку и все. На подготовку и организацию данного мероприятия. Значит, я хочу поблагодарить особенно всех людей, кто пришли на данную акцию. Особую благодарность тем, кто остались небезразличны и участвовали. Значит, на данный момент около 1500 людей находится в сообществе. Это то, что мы успели фактически сделать за этот короткий период времени, проинформировать людей через Facebook и разные там, ну, все информационные линии. Хочу сказати, що я також, як учасник, дивилася все, що відбувається. Да. Були такі якісь, можливо, я не знаю, обережні такі ставлення, тому що міністр внутрішніх справ Аваков якраз мав приїхати, чи відбудеться ця акція, чи не відбудеться. Все склалося, всі ці побоювання відійшли на інший план. Більше того, сказали, що в Миколаєві акція була досить такою організованою, що це не було тільки для батьків, але це активну участь брали діти. Да, і ми да, це да.
маємо можливість, наші телеглядачі, хто зараз має можливість дивитися нашу програму в записі на сайті, вони можуть побачити, як все це відбувалося. Вокальні номера були прекрасні, талантливі дітки виступили з своїми номерами, з програмами. Люди самостоятельно покупали листовки, на типографіях заказували листовки, плакати, другі родители, подростки рознесили їх. Акустичну апаратуру. Які вимоги були саме учасників акції? Конкретно, що хотіли учасники? Основні цілі – це, щоб правительство України услышало народ України. Крик души родителей, бабушек, дедушек, а также... Ті, хто учасники, хто причетні до навчального процесу, будемо казати. Ну так, звісно, безусловно. А також соблюдення Конституції. Конституція, 53 стаття Конституції нам гарантує право кожного на обучення. А государство должно обеспечить доступность и бесплатность данного обучения. А если мы видим, как мы весенний карантин, что нам показал? Доступность, бесплатность. Ведь далеко не у всех есть компьютеры, интернет, финансы на содержание этого всего, оплачивать интернет. Поэтому доступность здесь не было. Забезпечена. Та й безплатність, по большому счету. Так, і пані Людмила, буквально одну секундочку, ви були учасницею акції. Наскільки задоволені, незадоволені, що було, і, на вашу думку, все-таки організовано так, як хотілося, а можливо, десь хтось вас не почув? Ні, нас всі услышали, ми благодарим всіх людей, хто прийшов. Старались самі своїми силами все це теж. Чому акція вийшла ось така вот у нас на підйомі, як багато нам сказали. Для дітей ми окремо організували, називається «Дорога в життя». Ми пропонували на великому, скажімо так, метрових больших рулонах розложити, щоб ну, таку зробили імпровізований ватман, тому що це утром. Це утром 22 числа прийшла мисль в голову. І ми вот, діток попросили, щоб вони нарисували, що вони хочуть в дальнейшому. Каждый ребенок, мы просто увидели, вот до дрожи, я хочу в школу. Вот каждый это без примусу? Это нет, мы просто сказали, детки, вы занимаетесь, а родители займутся, как бы, обговоривали, да, как бы, другие важливые питания. И мы организовали также выставку детских рисунков. Для чего? Мы хотим показать, что наши дети, сидя дома, не сможут заниматься творчеством. Мы не только должны учиться, мы должны ходить, посещать секции, кружки. И у меня очень много, скажем так, у меня сам четверо детей. Начнем с этого. Четверо детей, две девочки у меня ходят в музыкальную школу. Мы столкнулись с большой проблемой. Преподавателей, хочу поблагодарить всех преподавателей. Почему? Они в кратчайшие сроки попросили нас, рассказали, показали, как нам установить Zoom, вот, то есть, чтобы было общение. Но технично. Насколько это тяжело. Тяжело семилетнему ребенку, мама вынуждена стоять с ним. Это кроме того, что заниматься, родители, каждый родитель теряет во всем. В чем именно? Он должен стоять над ребенком, контролировать, подсказывать. У нас очень много, скажем так, в сообществе сейчас комментариев на эту тему. Мы попросили, чтобы люди поделились тем, что им наболело. Вот наболело, многие говорят, накипело. Если возможно, я могу зачитать буквально несколько. Да, мы протягом программы это сделаем, але буквально ваша акция, яка вже відбулася, скажіть, будь ласка, вона мала результат? Вас почули чиновники? Хто вам вийшов на зустріч? Можливо, хтось що пообіцяв? Да, в конце акции было подготовлено и подписано обращение к властям, к правительству с передачей губернатору, так как это ветвь президентская, из руководства, скажем так, города вышел мэр Николай Сенкевич. Александр. Да, Александр, да. Сенкевич вышел, тоже сказал, что он как глава громады за нас полностью, что он против дистанционного обучения, что у него двое детей, и он сам тоже, его семья тоже прошла все эти трудности. Поэтому вся поддержка, да, даже ну, сказал, что приложит усилия, чтобы депутатский корпус горсовета тоже поддержал. Да, услышали. Поддержал нас. Я с этого привода зателефонувала до Олени Удовиченко, это начальница департамента, директорка департамента освіти та науки Миколаївської обласної державної адміністрації, розпитала, яка її думка щодо цього приводу. Ми маємо право враховувати політику держави відносно того, що відбувається, відносно поширення інфекції COVID-19.
15, але як буде щодо навчального процесу? Що сказала з цього приводу пані Олена? Пропоную її послухати. Цьому році в зв'язку з такими подіями, які сталися у всьому світі з захворюванням на ковід, діти навчалися дистанційно. Звичайно, це певні виклики для всього суспільства, і для дитини, перш за все, і для вчителя, і для батьків. Різними формами були охоплені навчанням, були, звичайно, і проблеми, і труднощі. Ми провели робочі зустрічі з начальниками відділів управління освіти в цій області, де з'ясовували проблемні питання, форми організації дистанційного навчання, і готовність в разі продовження карантину до різних форм навчання. Країна умовно ділиться на 4 зони – зелена, червона, помаранчева, жовта. У зв'язку з тим, до якої категорії буде відноситися та чи інша область, буде організована форма навчання. Зелена зона – це буде навчання в звичній формі, очній формі. Жовта, помаранчева будуть змішані форми. Червона зона – ті області, які потрапляють під червону зону, вони будуть навчатися дистанційно. Основною з проблем по організації дистанційного навчання є те, що не в кожній сім'ї є наявність електронних засобів. Діти за розкладом, двоє-троє дітей в сім'ї чи більше навчаються в школі і по телевізору ідуть уроки, то якщо один телевізор, також є проблема. Я вважаю, що, звичайно, краще, коли дитина навчається в класі, коли вона комунікує з своїми однокласниками, вчителями. Вчителю легше, коли він відчуває готовність дитини до виконання того чи іншого завдання, допомагає зразу. Але сталося, щоб оберегти дітей і не створювати зайвих поширення цієї хвороби. Тому зараз заклади готуються до нового навчального року. Класна урочна система, вона дає свої результати. Дистанційна форма, вона має також право на існування для окремих категорій дітей в разі там довготривалого захворювання, відрядження в зв'язку з змаганнями і так далі. Але все-таки ефективніше, звичайно, форма навчання стаціонарно. Зазначимо, це був коментар Олени Вдовиченко, директорки департаменту освіти і науки в Миколаївській обласній державній адміністрації. Тобто пані Олена сказала, що вони за живе спілкування, але як один із видів, з форм в окремій категорії людей, все-таки потрібне це дистанційне навчання. Не можна всіх, знаєте, як ото під одну лінійку, так? Є та категорія людей, яким все-таки потрібне дистанційне навчання. Так, законодательство не запрещає, воно є, пожалуйста, собирай документи, подавай документи, пиши заявление и указывай причину обоснованную и занимайтесь дистанционно. А массовое дистанционное образование, это, мы противники этого, на этого есть масса у нас аргументов и своих, мы в этом убеждены, мы это прошли все. Щодо аргументів, пані Людмила, у вас як? Четверо дітей, у вас чотири телевізори, чотири комп'ютери, як ви вчите уроки, дивитеся математику, українську мову? Ой, показують режисери, що в нас є телефонний дзвінок. Пробачте, Людмила, запам'ятаємо, так? Алло, ми вас слухаємо. Доброго вечора. Добрий вечір. Мене зовут Екатерина. Доброго вечора. Я, з вашого дозволу, на русском языке. Будь ласка. Сложно на українському. Я лично проти дистанційного обучения, як мама ребенка 7 лет, потому что уверена, что оно пагубно влияет на здоровье детей. И физическое, и психическое. И лично у меня есть опыт. Мы столкнулись с такой проблемой. У меня у ребенка проблемы со зрением, и мы дважды в год посещаем процедуры, которые корректируют и повышают остроту зрения. Так вот, наш лечащий врач в этом году сообщила, что у ее пациентов после онлайн-обучения наблюдается значительное ухудшение остроты зрения. И также у моих близких друзей ребенок-подросток столкнулся с неврологическими нарушениями в виде тревожных расстройств. Вот, я считаю, что изоляция ребенка от социума, а также непосильные нагрузки такие при обучении, способны вызвать серьезные нарушения здоровья. Поэтому я лично против. Дякую. Ми дякуємо вам за телефонний дзвінок. Дякуємо за те, що слухаєте Українське радіо Миколаїв, яким ми сьогодні на програмі Радіо День порушуємо питання навчального процесу, саме дистанційного навчання за і проти. І на підтримку нашої радіослухачки хочемо сказати, що до ефіру ми поспілкувалися із керівниками навчальних закладів. Поцікавилися, як вони ставляться саме до дистанційного навчання. І спочатку я пропоную послухати
тому що саме Сергій Січко підкреслив питання здоров'я дітей. Він є директором Миколаївського муніципального колегіуму імені Володимира Дмитровича Чайки. Я пропоную послухати, що сказав пан Сергій. Сумніву навіть немає. Абсолютно більшість розмірковують і розуміють, що очне навчання на стаціонарі – це саме головне, і воно більш ефективне. Дистанційне навчання має право на існування, і воно за ці 3 місяці дало користь. Я не знаю, наскільки там дітям дало, але вчителям, я думаю, що точно ми обмінювалися думками. В останній час прийшлося і займатися самоосвітою. Ми вже навіть оприділили різні категорії вчителів, які тільки знайомі з комп'ютерними і новітніми технологіями, комп'ютерними, не, мова не про новітні. Я думаю, що батьки в цьому напрямку правильно говорять, тому що саме ефективне навчання – це стаціонар, це спілкування з дитиною, очі в очі, поведінка конкретно, не стільки поведінка, а дії, реакція учня. Відсутність дієвого контролю не дає ті ефективні результати. Я розумію, що з батьків ми їх підтримуємо, особливо початкова школа. Там без батьків неможливо дистанційне навчання. Та навіть в 5-6-7 класах, я можу в сільській місцевості, їх там наповнюють класів набагато менше, але в них проблем теж не менше. В нас умови більш-менш нормальні для дистанційного навчання. Не всіх школах у селі мають інтернет, не всіх вдома інтернет. Переліку тих предметів говорили, давайте основні тільки, там математика, фізика, хімія, біологія, там українська, іноземна. Так це тільки в початковій школі, а у нас у старшій школі, а 6-7, кожного дня 7 практично. Попробуйте по 45 хвилин за комп'ютером. Вплив на здоров'я, ми розуміємо це, і це і вчителю, і дитині. Тут уже медицина повинна говорити, що це дійсно дає велику проблему для здоров'я в майбутньому для дітей. Вони і так сиділи ми кожного дня, а тепер це ж треба було вже, хочеш не хочеш, треба було. Рівень здоров'я кожної дитини різний. Ми настраюємося, що все ж таки буде якесь розумне рішення. Не коментарі різних директорів. Будемо вчити на такі предмети математика, фізика, хімія, біологія. А я не погоджений, щоб історію теж, щоб вчили. Не що це формування національної самосвідомості, де формування патріотизму, державі війна, а ми тут ще історію не будемо вчити. Якщо підвести рисочку, можна сказати, я не знаю, де знайдеться у вас по Україні, щоб ви брали таке опитування, що педагогічні колективи чи керівники навчальних закладів сказали, ура, ми переходимо на дистанційне навчання. Я думаю, що не знайдеться таких. Я думаю, що життя нас заставляє шукати, напевно, з досвіду європейського, там, світового. Час вивчати треба дуже оперативно, як вони це будують. Сказав пан Сергій Січко, шукати можливості, шукати форми, як вийти з цієї ситуації, коли діти хочуть навчатися, але ми не маємо права відкидати державні політики, де прописані закони, що якщо в країні карантин і є відповідні червона, помаранчева там чи зелена зона, ми не можемо переступити закон. Ви звернулися, пане Юрію, як співорганізатор акції з листом, де прописали, напевно, всі вимоги. Наші телеглядачі зможуть побачити цей лист звернення. Які основні тези цього листа? Во-первых, мы против дистанционного обучения, как массового. Как основной формы, Как массовое, конечно, как массовое. А дальше такие есть там нормы включены, там 4 пункта идут. Всесторонне изучить с точки зрения медицины, педагогики эту проблему. Чтобы и найти, конечно, например, и конечно, и найти какие-то решения вот практически для того, чтобы из детей не делать зомби. Так, і знову показують режисер, що у нас є телефонний дзвінок. Нагадую, ми слухаємо програму «Радіо День». Наш телефон для зв'язку 76-92-40. Алло, доброго вечора, ми вас слухаємо. Здравствуйте. Доброго вечора. Ви хочете поділитися інформацією чи задати запитання? Я хочу, как многодетная мама, рассказать, почему я против дистанционного образования. Можно буквально пару минут? Одну хвилинку, так, будь ласка. Первое, вот что лично вот я заметила, вот основные моменты, это то, что нарушение идет здоровья физического, психического, ребенок асоциальный становится, и, естественно, право меня как мамы работать абсолютно тоже отсутствует. Вот.
И смотрите, у некоторых детей моих есть сколиоз. И вот представьте, в корсете ребенок сидит не как положено, максимум 3-4 часа, да, за письменным столом, а сидит 8 часов за письменным столом. Естественно, нам сейчас констатировали ухудшение состояния нашего позвоночника. Второе, снижение зрения пошло. И очень серьезное, понимаете, потому что, опять же, искривление идет, пережимание сосудов шейного отдела. И таким образом мы получили минус 0,1% по зрению у одного ребенка и даже до минус единицы у второго. То есть это на базе еще раздражение, что ребенка не получается, что он сидит до 12 часов дня, дня, ночи, делает уроки, потому что средняя школа, и там много очень задают. Вот, постоянная сонливость. Тобто у вас якась такий анонс, нонсенс, да? Тобто ви повинні бути навпаки за дистанційне навчання, да? Вот, это постоянная сонливость. Такой вот ребенок, вот только закончились уроки отчитка, все, ребенок упал и спит. Я не могу добудиться, мне страшно становится, а вдруг он не проснется, понимаете? Такой глубокий сон, что даже невозможно разбудить, вот там покушать, воды выпить элементарно. Так, дякуємо вам, дуже дякуємо. У нас час просто програми вичерпний. Дуже дякуємо, що поділилися. Ми зрозуміли нашу радіослухачку, що з захворюванням дитини вона навпаки би мала бути за традиційне живе спілкування, а тут перенавантаження, так зрозуміла, да, дитина. Дальше. І пані Людмило, я почала, ми не закінчили фразу щодо телевізорів і до гаджетів. 4 комп'ютера довжно так, бути. Так, як ви з ними справляєтеся? Це така маса на навантаження іде на дітей, і їм в одного один урок, в іншу інший. Як відбувається? У нас точно так, тобто, от те, що дівчинка дзвонила, да, в студію, точно така ж ситуація. Ребенку задають дуже багато. Ребенок сидить, це я розповідаю за свою дочку, яка училась в 5 класі, переходить в 6 клас. Большая нагрузка на дітей, діти не успівають. Якщо у ребенка є ще, знаєте, як симптом отличника, да, вот скажем так, когда человек, ребенок очень хочет, старается, он привык все всегда делать хорошо. И тут вот за счет того, что большая нагрузка, не успеваем, надо вовремя сдать. Вот этот Google диск, мы то быстренько, в принципе, подключились, но есть родители, у нас было родительское сообщество, когда мы звонили друг другу, спрашивали, а куда войти, а что сделать, а где найти данную технические информацию. Технические питания, так? Технично. Еще, враховуючи то, что компьютеры не у всех детей, то есть 5 минут мы занимаемся здесь, 25 со старше. И это начинается вот это бегание. Давай, мне тут надо быстренько сделать, дописать, посмотреть и отправить это все. Знову ж таки, це має бути сила гаджетів, так? Є, конечно, у кожного є скорость. Телефон. Ну це може бути, як кажуть, кнопочний, да, включити, виключити, а має бути сила техніки, яка підтягне ті програми, які відповідні, Zoom і всі інші, які потрібні, так? Ми зрозуміли, наші техніки показують, у нас знову телефонний дзвінок, на сьогодні прям гаряча лінія, зірвався, ну, ми продовжимо. Пане Юрію, до вас, скажіть, будь ласка, ви все-таки домоглися того, що ви листа направили, так? Що ви очікуєте? Яким найближчою має бути реакція? От, наприклад, ми сьогодні організували акцію, ви проанонсували співтовариство, яке є, так? Я читала саме, оскільки я є учасником цього товариства, я читала, ви закликаєте людей доєднатися. Що вам дасть кількість тих, хто доєднається? На що ви сподіваєтеся? Будемо казати відверто. Ну, ми надіємося, що правительство услышит нас. І чим буде більше людей, да, чим більше наше... людей присоединиться, тим більше людей вийде, і должны все правительство должно понимать, что людей это не устраивает такая форма, поэтому что-то нужно делать, либо меняйте сами, либо меняйте что-то в системе. І більше того, ми говоримо, що це була всеукраїнська акція. Конечно. Це не будь який Миколаїв, долучилися 130 городов. Более 130 это только те, которые нам известно, что подали официально заявки, а так, значит, более 130, значит, у нас есть, мы состоим в группах в различных городах, значит, есть всеукраинское сообщество, группа. Поэтому вся эта информация обобщается, поэтому тут чем больше будет людей, тем завтра мы сможем более эффективно добиваться своих, да.
так. Своїх цілей. І знову ж таки, я сказала, що у нас є, якщо Сергій Михайлович, це директор муніципального колегіуму, це звичайно велика установа, де 51 клас, ми поцікавилися, як ставляться до дистанційного навчання як однієї із видів, будемо підкреслювати, навчального процесу в загальноосвітній звичайній школі, наприклад, номер 26 міста Миколаєва, і розпитала Ірину Пастушкову, що вона сказала з цього приводу. Давайте послухаємо, наскільки навчальний заклад готовий до нового навчального процесу і при якій умові. Про що нам сказала пані Ірина? Як керівник, я, звичайно, теж поділяю думку батьків і теж вважаю, що для дітей краще навчатися офлайн, тому що це сприяє соціалізації дітей. І метою підготовки до навчального року, що особисто я робила, по-перше, ми робимо ремонт, готуємо санітарно-гігієнічні відповідні умови. Також я подала проєктну заявку на грант на реалізацію проєкту «Чистота – залог здоров'я», для того, щоб придбати рекуператори та бойлери встановити в санвузлах, тому що необхідно, щоб було чисте повітря і забезпечити дітей теплою водою для миття рук. Також у нас в школі облаштовано зелений клас в процесі реалізації минулорічного нашого грантового соціального проєкту «Екосмарт-майданчик». Тобто такі технічні умови ми підготували. Звичайно, в період дистанційного навчання вчителі опанували в більшості різні платформи для організації дистанційного навчання. Але технічні умови не забезпечені в більшості дітей гаджетами, комп'ютерами, ноутбуками, не сприяє організації дистанційного навчання якісного. І тому вересень у нас заплановано коригувальне навчання. Ми і в червні так проводили консультації, продовжували і не тільки в дистанційному форматі, але й до школи приходили дітки, звичайно, з дотриманням санітарно-гігієнічних умов та соціальної дистанції, але ми проводили для тих дітей, які були не охоплені дистанційним навчанням через відсутність технічного забезпечення. І тому ми бачимо, що є певні незалежні від нас причини, які унеможливлюють дистанційне навчання. Це відсутність технічного відповідного забезпечення. Тому хочеться побажати усім здоров'я міцного і хочеться зустрітися з усіма стінах рідної школи, продовжити навчання. Це була Ірина Пастушкова, директорка загальноосвітньої школи номер 26. І знову нам показують режисери, що в нас є телефонний дзвінок від радіослухачів. Доброго вечора, ми вас слухаємо. Доброго вечора. Ми вас слухаємо, ви хотіли прокоментувати? Так, я хотів додати, було все сказано правильно. Хотів додати, що коронавірус – це є коронавірус, це зрозуміло. Але з такою ситуацією може тривати ця ізоляція дітей довічно. І невідомо, що більше вплине на їх здоров'я, чи коронавірус, який для дітей мало, скажімо так, загрози є від нього. Чи те, що вони будуть відірвані від освіти, що вони будуть дистанційно навчатися, не будуть мати змоги спілкуватися один з одним. І це може більше вплинути навіть на соціальний стан в подальшому, що ми почнемо дуже погані наслідки від цього дистанційного. Зрозуміло, ми вашу думку, дуже вам дякуємо, що ви долучилися до нашої розмови, просто час, програма вичерпується. На додачу нашому радіослухачу я хочу сказати, що я слухала такий же самий акцію, запис акції з Херсону, звичайно, не можу сказати прізвище викладачки, яка сказала, що дуже буде велика шкода побачити того, що буде через 5 років, якщо ми будемо навчатися дистанційно, що якість навчання вона впаде. Звичайно, у нас завершується програма, але залишається 1 хвилина. Будь ласка, скажіть, через кому? Ми говорили про дистанційне навчання за і проти. Що ви скажете, за чи проти і при яких умовах? Конечно же, против. Мы еще упустили, кроме того, спортивные секции, музыкальные школы, художественные школы, что нельзя спортсмену поставить, там, фехтовальщику какой-то выпад дистанционно, художнику молодому нельзя поставить руку, а как первоклассник. У меня младший идет в первый класс, значит, за весь этот период подготовки я был постоянно занят этим вопросом. Мы ездили везде, с медиками общались, по учебным заведениям, ребенок был все время со мной. Она постоянно это слышала, и она мне постоянно задает вопрос: папа, так я иду в школу. Дети спрашивают, я иду в школу. Конечно,
конечно, пойдешь. Мы их радуем, чтобы Поэтому, пользуясь случаем, находясь здесь, значит, я хотел бы, если это возможно, значит, назвать номера телефонов. Это телефоны администраторов в Вайбере, в Вайбере сообщества, значит, по которым... Про кем я сегодня говорила? Николаев, мы хотим в школу, да. Для того, чтобы люди могли зайти в это сообщество, неравнодушные родители, значит, с какой целью? Чтобы завтра мы могли оперативно самоорганизоваться. Они висловлювали думки і можливості того, як вийти. Номер телефону? Так, значит, 066-151-49-42, 050-839-80-26, 097-299-80-33. Пожалуйста, заходите. Значит, единственная просьба, не звонить, потому что мы тоже живые люди, на Viber, администраторы. Пишите на Viber, в личку, мы вас будем подключать. В любом разе это не аполитично. Нет, кроме того, значит, обязательное соблюдение правил сообщества. Это что? Никаких политических, религиозных предпочтений, обсуждение вопросов только связанных с данной тематикой. И, естественно, ни в коем случае никаких взаимных оскорблений, унижений. И никакой рекламы. Рекламу нам не предлагают. Да, значит, по рекламе, значит, да, тоже просьба к коммерческим структурам не звонить, потому что были неоднократно, было множество звонков. Финансовая сторона нас абсолютно здесь не интересует. Мы зрозуміли, пане Юрію, дуже дякуємо, але час програми вичерпуємося. Дякуємо вам за вашу позицію, за вашу думку. Ось такими були думки щодо дистанційного навчання за і проти. Я дякую за участь у програмі панові Юрію і пані Людмилі. І я, як ведуча Галина Самойленко та оператор Любов Таран, ми прощаємося з вами до наступної зустрічі в ефірі. Слідкуйте за нашими новинами. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».